Відповідно до закону, який народні обранці ухвалили ще наприкінці минулого року, більшість пільг на безкоштовний проїзд у громадському транспорті було скасовано. Але з огляду на економічну ситуацію в країні, введення в дію вищезгаданого документу відклали. На сьогоднішній день всі пільги, які були до 1 червня, з 1 червня вони діють, і наші мешканці мають повне право безкоштовно пересуватися в громадському транспорті нашого підприємства. Перевезення пільговиків – справа благородна, але потребує чималих фінансових затрат. Так, в електротрансі кажуть, що за пільгою перевезення держава повинна відшкодовувати підприємству 36,5 мільйонів гривень. Але чомусь, починаючи ще з 2012 року, призначення рік у рік йдуть одні й ті ж, в розмірі 19,5 мільйонів гривень. Ми сьогодні живемо і бачимо, що все дорожчає. Запасні частини дорожчають, шини дорожчають, паливомастильні матеріали і все інше, в тому числі електроенергія, яка на сьогоднішній день вже подорожчала півтори рази. Але призначень чомусь зі сторони держави в більшу сторону, як не було, так і немає. Тому питання, кажуть транспортники, не стільки в пільгах, скільки в невиконанні державою власних обіцянок. Зараз керівництво електротрансу намагається розв'язувати цю проблему. Що стосується пересічних громадян, то далеко не всі з них проти відміни пільг на проїзд. Але, додають люди, втілення у життя такого нововведення повинно бути продуманим. Куди дівати тих пенсіонерів? За що вони будуть їздити? Ну, щоб кому положено, хай би давали, а так... Якщо людина має добру зарплату, для чого їй ще ці пільги? Можна з одної сторони людей зрозуміти, з іншої сторони більшість, наприклад, людей не мають можливості користуватися цими пільгами. Наприклад, ті, хто живе в селі, у них немає тролейбусів. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.